Законодавство у нас на цей рахунок висловлюється досить чітко. У нас чітко є прописана норма, відповідно до якої утримання захисних споруд, їх збереження, збереження їх функціонального призначення у нас здійснюється відповідно до законодавства і за рахунок безпосередньо балансоутримувача. Різниця може бути певна, залежно від того, чи це державне майно, тоді воно утримується за кошти державного бюджету, чи це місцеве, відповідно місцевого. І якщо це мається на увазі безпосередньо якісь підприємства, то за рахунок коштів самих підприємств, на балансі яких такі, ну, такі приміщення, такі захисні споруди, власне, і перебувають. Тому питання того, у якому стані знаходяться ці споруди, чи належним чином вони підтримуються, це виключно питання до балансоутримувачів зазначених споруд. І саме вони несуть відповідальність за те, щоб вони знаходилися у належному стані. Яка може, власне, бути відповідальність, якщо, наприклад, дійсно балансоутримувачі не, скажімо, не виконують належним чином свої обов'язки за доглядом за цими захисними спорудами, або взагалі такі споруди віддали під інші приміщення? Ну, по-перше, що стосується відповідальності, для того, щоб притягнути до відповідальності, треба спочатку зафіксувати факт порушення. Такий факт може зафіксувати уповноважений орган, це в даному випадку це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тобто вони можуть прийти, перевірити стан готовності об'єкта, наприклад, до безпосереднього використання за призначенням, і якщо об'єкт не готовий, видати відповідний припис на усунення порушень. Якщо зазначені порушення усунені не будуть, відповідних посадових осіб можна притягати до відповідальності за статтею 188-16 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто саме невиконання припису зазначеної служби.